Нашим наступним гостем це Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО з 2008 по 2011 роки. Пане Степане, я вас вітаю, Слава Україні. Вітаю вас, героям слава. Пане Степане, якраз таки досить цікава інформація, яка надійшла від The Wall Street Journal. Вони кажуть про те, що росіянам знадобиться в першу чергу це декілька місяців, аби всіх цих мобілізованих направити там на фронти різні, так аби їх якось вдіти, взути, дати зброю, можливо, когось і підвчити трохи. І це декілька місяців часу займе. В той час зсу матимуть час, аби розвинути якусь свою свій можливий наступ, якісь свої плани втілити в реальність. Як ви гадаєте? Те, що зараз буде в найближчі місяці, і чи справді в ЗСУ не так вже й багато часу? О, ситуація, яка виникла, достатньо прогнозована. І думаю, що Українському генеральному штабі і верховний головнокомандович розуміли, що рано чи пізно Путін дасться до масової мобілізації перед тим. Відбулася сама мобілізація батальйонів по всій Росії. Ми їх зараз якби не враховуємо, але наслідок цього збройні сили Росії може прийти від 30 до 50 тисяч самомобілізованих жителів російських окраїн із національних автономних і інших регіонів, наче ліскадиром. Губернатори доповідали Кадирову, як іде мобілізація, і це робив Пригожин в тюрмах. Думаю, що для Путіна це було серйозним викликом. Він злякався, що він поволі втрачає владу, і ми бачимо зараз скільки Путіна, який був в свій час таким світовим матчем, глобальним героєм, як колективного. Путіна, яким фактично керують, на якого тиснуть, в якому формують повістку дня такі жахливі радикали з його оточення, пропагандисти, і інші прізвища відомі називати як нема сенсу, але очевидно, що він став ну на таку стежку фінальної війни і. Ця мобілізація вона вирішує два завдання: перш за все, відновити керованість путіним російською державою і збройними силами силовиками, не втратити довіру в них і не показати себе слабким для того, щоб не привести до фактично виникнення воєнної анархії. З другого боку Путіна немає варіантів. Він змушений працювати раз на випередження і. Не дозволити Збройним силам України нарощувати контрнаступальні дії, особливо на півдні, де Путіна слабкі позиції по правому березі Дніпра для цього введені нові компоненти референдуму як елемент зброї і під ядерною парасолькою. Що стосується взагалі мобілізації, то не варто розглядати як частковою, як неповною, це мобілізація, яка Буде постійно нарощувати збір е, живої сили для Путіна як мінімум з тих п'яти мільйонів резервістів, які впродовж е, останніх там п'яти-семи років перебували в збройних силах Росії і мають певний воєнний досвід. А і я би не применшував небезпеку, того що відбувається, небезпеку відсутності е, достатньої підготовки цих резервістів Вона дійсно є. Відсутності, як мінімум. 40-50 тисяч сержантів, офіцерів, яких немає, бо вони або загинули, або на фронті. А ті, які прийдуть, в принципі, із е, цивільного е, товариства, не здатні будуть е, зробити зовсім, зовсім ніякі кроки, бо бойовому зрощенню, оскільки в них немає досвіду. Той досвід, який був у них вже втрачений. І е, тут є декілька сценаріїв. Перший сценарій Путін буде поволі замінювати. Збройні сили Росії тактичні батальйонні групи поповнювати їх бригади, ротувати їх для того, щоб власне перевести їх в режим якогось нетривалого відпочинку, оскільки не 8 місяців вже фактично знаходяться в режимі воєнного стану. Воюють, якщо зважити, на підготовку більше 6 місяців до війни з Україною. З другого боку він може замінити значить частині кадрові. Воєнні е, частини на далекому сході центральній Росії на півночі Росії для того, щоб перекинути більш професійні підрозділи на територію України і мати там час, де немає такої реальної небезпеки для російських кордонів і немає перспективи будь-яких воєнних зіткнень з точки зору Москви, е, перевести їх в режим такої більш серйозної підготовки для того, щоб пройшовши полігонну Наближено до воєнного ситуації підготовку не могли перекинути бути в Україну вдатися до того, що він масово перекине їх в Україну, нереально. Але тут також варто зрозуміти, що українські збройні сили готові сьогодні, не дивлячись на недостатню, мені здається, недостатню в цілому оперативно стратегічну Систему озброєння, які Україна так і натримала від наших союзників, перш за все, НАТО мається на увазі танки, літаки, оперативні тактичні ракети, системи ЗРК, особливо ті, які можу збивати балістичні інші ракети. То я думаю, що ми зібрали достатньо потужний такий ротаційний кулак, який здатний швидко заповнити цю систему протидії російським військам і не тільки оборонятися, але і вести наступальні дії. У нас знаходиться в режимі постійної підготовки. мені здається, сот тисяч військових спочатку війни, які проходять вишкіл або за кордоном їх більше 30 тисяч, уже, або на території України на різноманітних полігонах. Тому я думаю. Що в принципі баланс війни не зміниться е, наскільки сильно, і ми також бачимо, що Путін перестав використовувати масово ракети, тобто е, він готує нову армію для нового е, для нових наступальних дій на Україну. Я думаю, що це треба прийняти як даність, і в цьому випадку, от е, така, знаєте, зараз е, загальна національна, якби. Насмішка над збройними силами Росії має підстави під собою. Жалко дивитися на людей, які на півалкогольному алкогольному стані, наркотичному, досить знеможеному віковим часом ідуть воювати, в яких амуніція просто не тримається на тілі, але з іншого боку, це лише буде той щит, який буде рухатися попереду танків і. Бронемашин, які буде підтримуватися як мінімум ще п'яти тисячами артилерійських установок, великою кількістю літаків, які до цього часу воюють досить, мені здається, слабо і бояться залітати на територію України, але їх зосереджено навколо від 700 до 800 в бойовому стані і готових атакувати. Не говорячи вже про стратегічну авіацію, озброєну важкими ракетами і. В тому числі радянського часу, наприклад, Х-22, яка важить там більше п'яти тонн. Тому я думаю, що в цьому контексті Путін нарощує е війну з метою тиснути на Захід. І в зах на Заході з'явилися тривожні сигнали. Е Борель заявив про те, що не варто недооцінювати ядерні погрози. Відомий колуміст е Девід е е Ігнатіус виступив. в Ваштон пост статею, де сказав, що Україні треба добре придивитися до ситуації з війною, і він пише більше половини статті присвячено тому, чому Україна не веде переговори з Росією. Переговори неможливі в цей період часу, і зрозуміло, що ні одна сторона до них в цю сторону рухатись не буде, не дивлячись на якісь заяви посередників, які навколо цього існують. Тому вода, війна буде. Нарощуватися, в ній буде включена значно більша кількість озброєнь, все залежить від Вашингтону, надасть в режимі так би мовити онлайн із високою швидкістю Вашингтон нам зброю більш високої якості і більш високовогневого враження, не дискутуючи краще Абрамсе чи Леопарди, а просто надаючи нам те, що він може надати. Українські військові давно вже навчаються, тренуються на Водити ці танки, літаки інші тому. Я вважаю, що навіть передача нам сотні таких в даному випадку технічних важких видів зброї може створити перевагу в цей період часу, особливо коли Російська Державна Дума не, прийня, не прийме акт по приєднання цих територій до Росії. Після прийняття такого акту виникне нова. Воєнна політична ситуація, і ми не можемо прогнозувати як вона буде розвиватися, так пане Степане, і справді зараз бачимо певну ескалацію з боку Російської Федерації, поспіхом облаштовані так звані референдуми на тимчасово окупованих територіях. Ось ця мобілізація, і справді є багато інформації там, що вони на, на підпитку сідають в літаки, що вони. Підуть воювати з іржавими автоматами, але я все таки дещо стримано на це реагую, тому що і справді це кількість солдатів, які будуть стріляти, як ви зазначили, використовувати артилерію, і тому подібне, і це просто затягує цю війну і справді бодай якось, але підсилить російський гарнізон на, на території нашої держави. Пане Степане. Я вам вдячний, що доєдналися до нашого ефіру. на жаль, маємо обмежений ефірний час для наших глядачів. Я нагадаю, що Степан Гавриш, перший заступник секретаря РН... НБО з 2008 по 2011 роки, був із нами на прямому зв'язку.